В новинах, що скоро буде перемир'я, ви зайдіть в відкриті дані і подивіться, скільки Росія інвестує на наступний рік в оборонку. І вам все стане зрозуміло. Коли ви чуєте про перемир'я, вам треба закатати рукава і працювати в 10 разів більше. Для того, щоб наступний саміт не відбувся під питанням, а як вдруге відновити українську державність? Бо вже 100 років назад ми втратили її, коли ми розслабилися, коли ми були розрізнені. Я очікую від вас і від громад світу, що ви будете більше включатись і використовувати цю складну ситуацію для того, щоб будувати нові генерації, як дуже Юля влучно говорила, вникати в розвиток дітей, молоді, робити освітні наукові проєкти. Це великий потенціал для того, щоб стати сильнішими. І ми маємо використати його гідно.